Приходьте, проходьте по салону, займайте зручне місце. Ану, сигнал дайте. Вова, ну давайте оглянемо гості. Вів'яни. Так, будь ласка, представтеся. Так, розказуй. Електротрас. Під керівництвом Антона Лягушка. І дуже хочу займутися Антона Лягушка. Ми передаємо йому привіт. Добре, дякую за інформацію, за інтерв'ю. Вітаємо юбілярів, щоб 10 окладів вам дали.